Вітаю глядачів телеканалу АТВ. В переддень Дня Конституції до нас на перехрестя знову завітав народний депутат України Олександр Суганяка. Про фундаментальні підвалини державництва і життя суспільства ми сьогодні поговоримо з ним у студії. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Два місяці у вас не було з нами. Де ви були, розкажіть, будь ласка. Настільки швидко міняється калейдоскоп подій, от так багато де прийшлось побувати. От, і в нашій країні, я ж постійно, ну сьогодні, до речі, тільки що приїхав з свого округу, був на сесії Білопільської міської ради, потім був в місті Ворожба, спілкувався з мешканцями Ворожби і Ворожбянської громади. Намагаюся максимально, коли я на Сумщині, максимально працювати з своїми виборцями на своєму окрузі. От, до цього ж була тиждень був сесійний. От, до цього так склалося, що довелось побувати в Бельгії, в Брюсселі. От, це на запрошення наших членів соціал-демократичної європейської родини. Ми були запрошені і були, так би мовити, на зустрічі з керівництвом ПЕС, партії європейських соціалістів. Це таке велике об'єднання всіх соціал-демократів-соціалістів європейських, 33 країни об'єдналися. Зустрічалися з керівництвом бельгійських соціал-демократичних, соціалістичних партій, тому що наша політична команда, все ж таки, сповідуючи соціал-демократичні принципи, намагається якось визначити кроки в європейську соціал-демократичну родину. От. Ну, я не хочу зараз грузити оцими політичними штампами, да, ідеологічними, тому скажу практичне, ну, що от ми практично можемо ну, допомогти чим це саме. Ну, по-перше, ви ж знаєте, що в Європарламенті соціал-демократи – це друга по чисельності фракція, але коли ми спілкувалися з нашими колегами по світогляду, з соціал-демократичними партіями європейськими, а в більшості країн вони при владі, то вони ну, позитивно оцінюють, мабуть, одне з небагатьох досягнень України – це певні кроки по децентралізації. Вони кажуть, що у нас є дуже багатий досвід успішних громад, незалежних, так би мовити, об'єднаних територіальних громад. От, є успішний досвід децентралізації, успішний досвід, як має працювати, які мають бути підвалини законодавчі, для того, щоб була успішною громада, яка вирішує безліч тих питань, більшість питань, які турбують людей, які проживають в той чи іншій місцевості. Тому ми домовилися, і ми зараз готуємо паспорти наших територіальних громад, щоб знайти їм ну, побратимів в різних країнах Європи, Франції, Бельгії, Швейцарії, Німеччині, от, щоб був обмін і делегаціями, і досвідом. От, і можна було через цю комунікацію залучати і інвестиції для наших територіальних громад. І щоб вони, так би мовити, вже отримали той досвід сторічний от, реальної децентралізації, реально діючих добровільних територіальних громад, які працюють в Європі. Для мене, як для парламентаря, як для народного депутата, дуже буде цінним, якщо можна отримати, скажімо, досвід законодавчих ініціатив. Тобто, які потрібно прийняти закони, які потрібно передати повноваження і можливості територіальним громадам, щоб вони побудували успішне життя для своїх мешканців. Сьогодні День Конституції, і ми говоримо про законотворчість, про реформи. Ну, якщо перебрати європейський досвід, як би ви могли би прокоментувати ситуацію, яка склалася в першу чергу і в освіті, і в медицині, і в пенсійній системі українській? Адже вони так само реформуються, і нам говорять про те, що вони реформуються за європейським зразком. Треба, щоб суспільство, спочатку обговоривши на референдумі, або на всенародному віччя, на обговоривши, ну скажімо, внесення змін до Конституції в базові якісь норми, все ж таки свідомо переуклала цей суспільний договор.
Бо ми, як політична команда, вважаємо, що треба як мінімум брати долі з влади. Треба визначитися, яку країну ми будуємо. Президентську, парламентську, парламентсько-президентську. А власне, соціал-демократи і соціалісти українські яку модель пропонують? Президентську чи парламентсько-президентську? Ми ближче до парламентської республіки. Але ми розуміємо, що в нинішніх реаліях, коли йде війна, треба, щоб була концентрація влади, треба, щоб був відповідальний, треба, щоб був і гарант, і головнокомандуючий українського війська. От, тому ми за парламентсько-президентську модель, але треба убрати долі з влади. Президент має відповідати не тільки за безпековий сектор, за зовнішньополітичний сектор, а й за економічний сектор. Він має очолювати уряд. І треба убрати або президентську вертикаль, або кабміновську. Треба, щоб це було об'єднано. Треба скоротити суттєво народних депутатів і витрати на їх утримання, кабміновські структури і витрати на їх утримання. Якщо ми кажемо про реальну судову реформу, то суддій треба мало змінити і назвати гучною назвою суд антикорупційний. Треба змінити модель формування суддійського корпусу. Треба, щоб люди обирали за поданням правничих спільнот всі гілки, особливо першу гілку судової влади. Тоді є, ну, скажімо, надія, що буде змінюватися і якість, буде інший рівень відповідальності. От, треба найголовніше вирішити. Треба, як мінімум, я вже не хочу лякати суспільство там націоналізацію, хоч багато країн європейських, соціал-демократичних, з цього починали. Не хочу лякати, але треба, як мінімум, повернути суспільний контроль за природними монополіями, за цінами, тарифами, нафтою, газом. Це має бути достатком всього суспільства, а не олігархів. Треба повернутися обличчям до найголовнішого питання, яке, до речі, от сьогодні і Фрунзе, да, знову піднімають питання заборгованості по зарплаті. Треба закласти на рівні Конституції, на рівні основних законів право людини праці на певну частку собівартості продукції, яка має виключно йти в фонд заробітної плати. Треба поновити суспільний контроль за ринком праці. Треба, щоб були, працювали і були під, ну, підсилені законодавчими нормами профспілки. Те, що є, власне кажучи, в будь-якій розвинутій країні Європи. Ви знаєте, пане Микола, що без профспілок жодного кроку роботодавець не зробить, принаймні, так би мовити, найомного працівника. Тому у них інші соціальні стандарти, інші зарплати, і вони не доводять до такої ситуації, як у нас на Фрунзе. Що три власника, три олігарха, експлуатуючи робочу силу людей, які живуть в Сумах, сумське виробництво, затримують і не платять по півроку заробітну плату, доводять людей до крайнощів, до обурення, до якихось таких вимушених виходить на якісь протестні акції. Якщо є, скажімо так, ну, безвідповідальність власників, якщо є неефективні власники, держава має ставити питання. Або повернення державного контролю, або питання, ну, якщо і не націоналізації, то реституції. Треба повернутися до угоди про велику приватизацію. Які зобов'язання були взяти тоді? По збереженню робочих місць, по модернізації виробництва, ну, тощо. І як вони виконані? Ну, чи готуєте ви зараз такі законопроекти в парламенті, які б могли би поліпшити ситуацію і, відповідно, внести зміни навіть і до Конституції? Всі наші законопроекти, ми ж багато законопроєктів подали, всі наші законопроекти, вони, ну, направлені на те, щоб, ну, переставити нашу державу з олігархічних рейок на соціально орієнтовані рейки. От, цей законопроект про повернення справедливої ціни на газ. Цей законопроект, який пов'язаний з контролем за ринком праці і те, про що я казав. Це і законопроекти, пов'язані з модернізацією структури управління. От. Ну, на жаль, можна констатувати, що дуже мало пройшло. От,
Приємно, що все ж таки було прийнято закон, де частка ренти від нафти остається на місцях. Це ми були одним із ініціаторів цього закону. Хоч ми ставили більшу частку, але вже те, що 5%, а це більш ніж півмільярда, будуть оставатися на територіях, де добувають нафту, а вже ж суспільству треба контролювати, куди ці кошти пойдуть, щоб вони пішли на розвиток громад, на інфраструктурні проекти, на соціальні проекти. От. Але вже це певний крок. Не може бути жити і бути бідною територія, да? Я вже не кажу, це ж цілий регіон, Сумщина, яка національно-патріотична, ви знаєте, тримає 600 кордонів з країною-агресором. Немає ні доріг, ні перспектив, навіть важко добратися, так би мовити, до центру. Я вже не кажу про інші регіони. От. І вона ж добуває і нафту, і газ. Це має бути одна з найбільш розвинутих регіонів України. Тому я думаю, що ми будемо принципово боротися за те, щоб все ж таки і децентралізація була реальністю, і щоб громади отримали всі повноваження і можливості. От. І щоб кошти, які є у держави, йшли перш за все на розвиток держави. Якщо ми говоримо про соціальні гарантії, соціальну справедливість, то зрозуміло, що гарантувати і виконувати їх може лише та держава, яка сильна економічно. Як зробити так, щоб кошти дійсно направлялися в державний бюджет і були використані саме для реалізації соціальних якихось ініціатив? Ви знаєте, от крок по децентралізації – це один з небагатьох кроків, які саме в тому напрямку, в якому потрібно. От все ж таки важче і не так можливе, і нема менше набагато підґрунтів для корупції, коли громада може контролювати безпосередньо те, що відбувається на території громади. От вони якось швидше реагують. Тому я думаю, що якщо будуть реально пройде децентралізація, це вже певний крок для розвитку і будівництва потужної держави буде зроблено. Ви ж піднімали питання дуже важливі, дуже чутливі для нашої держави. Це медичні, пенсійні. Я б не назвав це реформами, пане Микола. Це або імітація реформ, або, так би мовити, декларація реформ. Бо більшість суспільства, повірте, не розуміє, і ви ж з цим постійно стикаєтесь, не розуміє, що це робиться в медичної галузі, в пенсійній. Якщо децентралізація – це хоч правильний напрямок, хоч далеко до реальної децентралізації, то система навіть той же судової реформи. Да, це все ж таки крок вперед, але він, на жаль, не дасть швидко іншу якість. І дуже багато є тих речей, які можна було б запобігти, якщо б все ж таки, хоча б перша ланка судова формувалась по іншому принципу, як ми кажемо. Щоб вони обиралися на підставі подання правничих спільнот, адвокатських об'єднань юристів населенням. Це більший рівень відповідальності. Більший рівень відповідальності. Буквально днями підписав закон про антикорупційний суд. Як ви гадаєте, чи допоможе цей закон подолати корупцію в нашій державі? На жаль, ні. Але цей крок треба було робити. І це все ж таки крок, певний крок вперед, це певна засторога і це певні можливості. Але ж має бути ще й політична воля, щоб реалізовувати багато непоганих законів прийнято. Дуже мало їх працює. Для того, щоб вони працювали, ще й треба політична воля і контроль за тим, щоб ці закони працювали. Сподіваюся, що все ж таки це потрібний крок. Я голосував за це. Хоч я вважаю, і наша політична сила вважає, що це дуже слабкий крок. Треба було б все ж таки всі суди міняти і формувати на інших принципах. Але все ж таки сподіваюся, що хоч на прикладі цього антикорупційного суду ми зможемо хоч перший крок зробити до того, щоб судова система дійсно ставала судовою системою. І люди отримували і правосуддя, і захист, а ті, хто порушують закон, отримали відповідне покарання. І все ж, Олександре Леонідовичу, ви як представник лівого вектору української політики, от мені не до кінця зрозуміло, ви в опозиції до чинної влади чи ні? Адже
ви інколи хвалите дії нашої влади, інколи її критикуєте. Важко навіть на це питання відповісти. Ми, розумієте, ми вважаємо, що і влада нинішня, але я не хотів би робити, ну, скажімо, відповідальною тільки владу. Бо владу ж хто обирає? Ми ж з вами обираємо. Народ обирає свою долю. Народ обирає владу. Я розумію, що народ дурять, але ж ми обираємо цю владу. Ми обираємо своє майбутнє. Ми обираємо цю історію. І хотілося б, щоб люди свідомо обирали. Не популізм, не піар, не те саме, чергові обіцянки, не проекти олігархів, кукловодів, які водять суспільство по цим стежинам, а свідомо обирали, якою вони хочуть мати свою державу. Тому, чесно кажучи, коли от мені кажуть, що дай оцінку от той чи іншої політичної сили, не хочеться витрачати ні час, ні енергію. Хочеться сказати, що ми вбачаємо, що на цей час суспільство і державу треба ставити на соціально орієнтовані рейки, на лівоцентристський рух. Причому, пане Микола, я не противник ліберальної ідеології і певних ліберальних кроків. Я не противник ринкової економіки, реальної ринкової економіки, а не тої олігархічної моделі, що є у нас. Я не противник конкуренції. Але в умовах, коли 12,5 мільйонів пенсіонерів, в умовах, коли більшість людей бідні, казати про ліберальні принципи не повернув соціальну справедливість. Бо я вважаю, що будь-яка країна буде успішна, якщо народ буде довіряти владі. Бо рушієм всіх перетворень будь-якої держави є народ. Головним інвестором будь-якої держави є народ. Головним захисником будь-якої держави є народ. Якщо народ не вірить владі, а він не вірить. Навіть свої копійки ми ж не тримаємо в банках, навіть державних, бо не віримо, не забереш назад. Так що очікувати якихось закордонних інвесторів? Треба повернути довіру, перш за все, людей до влади. А треба навчити людей правильно обирати владу, щоб не хотілося на слідуючий день їх люструвати, кричати «ганьба», так сказати. От, та треба повернути довіру і треба навчити людей, що обирайте тих, кого вам не треба виловлювати десь. Вони поруч мають бути з вами. І я вважаю, що на цей час треба повернути соціальну справедливість. Бо навіть в цій бідній державі, ми ж з вами розмовляли, на державних підприємствах керівники отримують мільйони, працівники отримують копійки. Фрунзе, олігархи судяться за мільйони доларів в лондонських судах, а люди не отримують зарплату по 6-7 місяців. Оце треба убрати, знищити, так сказати. Треба повернути, як мінімум, соціальну справедливість. Олександре Леонідовичу, ви сказали, що, на вашу думку, найкраща модель державного устрою – це президентсько-парламентська. Яким має бути той президент, який поведе нашу країну вперед? Хто ця людина? Це має бути людина, не пов'язана з олігархічними кланами. Це має бути людина з високим рівнем свідомості національного патріотизму і ерудиції. Це має людина бути при чому? Це має бути людина проста і доступна, без корони на голові. Це має бути людина, яка знає життя простих людей і живе цим життям простих людей. Це має бути людина без корупції, без компрометуючих зв'язків. Це має бути людина, яка віддає своє життя нації, державі. Це має бути людина, у якої нема іншої мотивації. Нема своїх бізнесів, офшорів, якоїсь історії такої сумної, або, так сказати, сумнівної. От. Оце має бути людина, якої нація довіряє. Чи є в цієї людини ім'я? Уже ж восени почнеться президентська кампанія, ми багато побачимо цих особистостей. От. Я, чесно кажучи, от якщо ви те саме, так, в умовах війни це президентська, парламентська або парламентська, президентська, але мені б хотілося особисто, щоб ми врешті-решт перейшли від, скажімо, популяризації людей до популяризації ідей. Щоб ми казали про світогляд. Але наша ментальність так построєна, що люди хочуть бачити людину, лідера. Да? От, ну не змінимо ми швидко це. Хоча мені хотілося б казати про світогляд.
Я, до речі, коли спілкуюся з моїми побратимами, колегами по духу, да, по світогляду європейцями, то для них не принципова фамілія. От. Але ж коли ти чуєш датська партія соціал-демократична 129 років, там, норвежська 130 років, німецька 150, розумієте? Це декілька поколінь. І вони вже не знають, хто там. І для них не принципово. От партії, там президенти йде найкраще. Да? Вони проводять внутріпартійні праймериз. Не керівник партії. Керівника багато. Ми ж не знаємо, хто керівник там португальський, хоч прем'єр-міністр соціаліст Португалії. Ми не знаємо, ми навіть не знаємо, от, якщо взяти Сполучені Штати, да, хто керівник цієї республіканської партії, яка висунула Трампа. От. Світогляд, ідеологія, політична команда, яка бачить свою модель розвитку держави і суспільства. Так от хотілося б, щоб ми перейшли все-таки популяризації світоглядів, ідей. Але, на жаль, на цей час, ви ж правильно задали питання, люди будуть все-таки задаватися питаннями, хто, кому можна довірити. От. Хоча мені, власне, хотілося б все ж таки, щоб ми полемізували про шлях розвитку. Камо грядеше, по якому шляху ми підемо, а не хто буде черговим атаманом, бо в нас же ж ментальність така. Ми ж сьогодні обрали, завтра вже люструємо. Дякую вам, Олександре Леонідовичу. Отже, обираємо наш світоглядний шлях, і щоб повернути довіру до влади, ми повинні свідомо робити наш вибір. Сьогодні на перехресті з нами був Олександр Суганяка. До нових зустрічей і залишайтеся за ТВ.